Продовжуємо інформаційний ранок п'ятниці. У студії разом з вами Тетяна Бут. Український захисник загинув цієї ночі на Донбасі. Ще одного поранено. За добу у зоні АТО бойовики 66 разів порушили режим тиші. На Луганському напрямку ворог зенітної установки обстріляв укріплення ЗСУ поблизу Троїцького. З мінометів забороненого калібру гатив по захисниках Кримського, а в районі Луганського атакував з БМП. Також під вогонь з гранатометів потрапили оборонці Новозванівки. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї окупанти не раз вели вогонь по наших укріпленнях в районі шахти Бутівка та в Діївки. Окупанти продовжують нарощувати бойовий потенціал на Луганщині. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували майже 4 десятки одиниць бронетехніки на летовищі в Луганську. Це танки, реактивні системи залпового вогню, самохідні гаубиці, зенітні комплекси. Біля селища Бугаєвка та Круглик місія зафіксувала 40 танків різного типу, а в селі Заїченко – півтора десятки протитанкових мін. Україна готується вийти з СНД та припинити дію окремих положень договору про дружбу з Росією. Про це заявив президент Петро Порошенко на безпековому форумі в Києві. Йдеться про статті щодо стратегічного партнерства та двосторонню співпрацю військової галузі. Порошенко також заявив, що, на його думку, Україна, Молдова та Грузія мають бути частиною ЄС та НАТО. Не оминув президент і теми Донбасу, зазначивши, що миротворча місія ООН має охопити всю окуповану територію. Ця миротворча місія має охопити, безумовно, всю окуповану територію, включаючи неконтрольовану ділянку, тимчасово неконтрольовану україно-російського кордону. Я не маю жодного сумніву, що щойно ми встановимо кордон, контроль над кордоном, мир негайно повернеться на цю землю за лічені тижні. Саме цього боїться Росія. Укрзалізниця під прицілом ГПУ. Напередодні головний офіс компанії обшукали слідчі. Генпрокуратура розслідує справу про зловживання на держпідприємстві. Йдеться про незаконне присвоєння коштів, призначених для ремонту дизель-потягів, повідомив речник ГПУ Андрій Лисенко. 14 посадовим особам оголосили про підозру. У прес-службі Укрзалізниці заявили, що зі слідством співпрацюють, але що конкретно шукали правоохоронці, не кажуть. В Харкові викрили групу, яка незаконно легалізовувала іноземців в Україні, очолювала її ректорка одного із місцевих вишів. Аферисти фіктивно реєстрували в навчальних закладах громадян В'єтнаму, Китаю, Сирії, Іраку та Нігерії. І потім на основі студентського квитка ті отримували посвідки на тимчасове проживання в Україні. Правоохоронці нарахували вже більше як сотню таких псевдостудентів. Деякі з них незаконно прожили в Україні понад 10 років. Вартість такої послуги становила 850 доларів на рік. Організатору цієї схеми загрожує до 7 років ув'язнення. Деякі студенти в лапках, яких допитували слідчі, навіть не змогли повідомити, де саме ж знаходиться їх вищий навчальний заклад і куди ж саме вони ходили останні там 5, 7, 10, а деякі студенти навіть 15 років. Зникли у вівторок школярки. Знайшлися учениці столичного ліцею Діана Камінська і Варвара Дмитрієва. Втекли з уроків. Знайти шестикласниць втікачок правоохоронцям допомогли небайдужі люди, які впізнали дівчат за сюжетами у ЗМІ. Небайдужі мешканці міста Барщівка повідомили, що бачили схожих за прикметами дівчат, які сідали в автомобіль і надали номери автомобіля. Завдяки цій інформації поліція наздогнала автомобіль, зупинила, і дівчат було доставлено до Барщівського управління поліції. Наразі з ними працюють психологи та працівники ювенальної провинції з метою з'ясування справжніх причин та запобігання таких випадків у майбутньому. Спалах кору на Львівщині. Щодня до лікарень доправляють з десяток пацієнтів. Більшість із них – це діти. Від початку року в області перехворіли вже 900 людей. Чи можна говорити про епідемію, з'ясовували мої колеги. Можна говорити, що в області вже епідемія. Завод з пошиття шкіряних сидінь для автомобілів за 10 кілометрів від Львова. Кір підхопили вже 24 працівники, і хворих стає дедалі більше. Адміністрація підприємства обіцяє провести профілактику власним коштом. У понеділок почнуть колоти імуноглобулін. Це буде дуже дорого, бо одна доза вакцини коштує приблизно 130 гривень.
Якщо врахувати, що там працює 1800 осіб, ну хай буде частина колись перехворіла, частина щеплених. Ну, грубо, якщо там взяти 1000 чоловік на 130 гривень, це в нас виходить, скільки? 130 тисяч. Щоправда, самі співробітники про спалах кору на підприємстві нічого не чули. З журналістами спілкуються неохоче. У нас тут спалаху кору нема. Доправили до лікарні 6 студентів коледжу декоративного мистецтва. Стан їх всіх або середньої важкості, або вже наближений до задовільного, вони одужують. Майже всі хворі першокурсники, щойно одногрупники дізнались про це, побігли до поліклініки. Ну, щеплення робимо. Так. Нас казали, що відщеплення не має такої вирогідності захворіти. Практично всі першокурсники неповнолітні. Для них щеплення безплатне. Для старших курсів вакцини немає. Проводити профілактику хвороби імуноглобулінам, як це роблять на заводі, дирекція коледжу не планує. Не думаю, що в нас коштів таких нема. Ми державна установа. Тим часом минулого тижня від кору померла 3-річна дівчинка. Вірус дав ускладнення на бронхи. Це перший смертельний випадок від кору у Львові за останні 2 роки. Більшість батьків планову вакцинацію ігнорує. В області щеплені лише 20% дітей. Ольга Клюєва, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів. Дональд Трамп ще не ухвалив остаточного рішення щодо військового удару по Асаду, заявила речниця Білого дому Сара Сандерс. За її словами, президентська адміністрація продовжує аналізувати розвідання та консультуватися з союзниками. За даними видання CNBC, Пентагон розглядає щонайменше 8 цілей для атаки по силах Асада. Серед них 2 військові аеродроми, дослідницький центр та підприємство, де виготовляють хімзброю. Виступити разом зі США готові Франція та Британія, а от Італія відмовилася брати участь в бойових діях в Сирії, пообіцявши натомість логістичну допомогу. В Барселоні вантажівка в'їхала в групу людей на пішохідному переході. Постраждало 7 осіб, серед них сам водій машини та мотоцикліст, що проїжджав повз. За попередніми даними, інцидент стався через несправні гальма. Після наїзду на пішоходів вантажівка врізалася в дерево. За словами медиків, життю постраждалих нічого не загрожує. В Таїланді відзначають День людей похилого віку. В країні частка літнього населення складає 13%. Аби старенькі не сумували вдома, для них створюють спеціальні школи. Як проходить навчання тих, кому за? Дивіться далі самі. 63-річний Чучар Цупкерт цього місяця закінчив школу для літніх людей у Таїланді. На випускному він і його одногрупники у яскравих мантіях і вінках. Кожному вручають дипломи. Тривалість навчання – 3 місяці. На заняття потрібно приходити раз на тиждень. І обов'язково у формі. Повернутися в часи, коли потрібно було носити шкільну форму, це ніби поринути в добре минуле. Я зустрів тут багато друзів, а ще здобув нові вміння, замість того, щоб сидіти вдома в депресії. Школа розташована в тайландській провінції Аютхая. Одне з улюблених занять не молодих, але бадьорих духом учнів – фізкультура. А ще тут вивчають англійську. У нас 1000 з 9000 жителів – це люди похилого віку. Ми перетворюємося на націю, яка старіє. 10% – пенсіонери. Це досить велике число. Після закінчення навчання Субкерт змінив форму на свій щоденний одяг. Каже, відвідував школу, щоб не почуватися самотнім. Удома йому робити нічого. Тепер доглядає за своїми собаками та рибалить. Для мене кожен день життя – це стрес. У мене немає засобів для існування. Мої діти іноді приносять мені їжу та речі першої необхідності, бо їм потрібно піднімати власних дітей. А ще я отримую допомогу – $25 на місяць. Загалом у Таїланді майже 70 мільйонів людей. 13% населення – пенсіонери. І цьогоріч це число вперше перевищило кількість дітей. Згідно з даними фахівців, до 2030 року кожен четвертий таєць буде людиною похилого віку. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер. Королівська сім'я в мініатюрі. Композицію з 6 фігурок створив Стів Казіно з лондонського округу Огайо. У роботі митець використовував мигдаль та кокос. На створення витратив понад 2 тижні. На всіх фігурках домалював одяг і риси обличчя. Стів захоплюється створенням горіхових статуеток у його колекції мініатюри героїв серіалу «Гра престолів», а також учасників рок-гуртів «Нірвана» і «Бітлз».
Українців чекає неприємний погодний сюрприз. Від сьогодні на вихідних синоптики прогнозують різке зниження температури аж до заморозків. Суттєво похолодає на сході та північному сході країни. В суботу та неділю вночі синоптики, стовпчики термометра опустяться подекуди до нуля на всьому лівобережжі, за винятком Херсонщини. На заході синоптики обіцяють дощі. Більше новин вже о 9:00. Вам гарного настрою і лише позитивних новин.